Мої вітання, шановні слухачі Радіо НВ, в студії Ілля Кабачинський. Будемо сьогодні говорити на кілька важливих тем, але почнемо перш за все з спілкування з Іваном Карачевським, експертом Defense Express. Іване, доброго дня. Доброго дня. Я хотів би з вами спершу поговорити про інформацію, яка останні кілька днів активно лунає від наших західних партнерів, зокрема Польща та Словаччина, знову повернулися до тієї теми, що можуть нам передати МІГ-29 і просять вже якось активніше цю тему обговорити і нарешті передати літаки. Чи можемо спочатку сказати, чому це настільки якась складна політична проблема, а по-друге, якщо ми все-таки отримуємо ці літаки, на що нам сподіватися? Ну, якщо брати тих самих поляків, чому це не для них не політична проблема, в першу чергу оборонна. Тому що поляки, якщо брати ті актуальні цифри, які є, ну, у них є 48 винищувачів F-16, 22 винищувачі МІГ-29 одномісні, ну, то що бойові, і 8 навчально-бойових. І поляки вважають, що їм, в принципі, для забезпечення їхньої обороноздатності такої кількості літаків вкрай мало. Мало відомо, але перші, скажімо так, півроку повномасштабного вторгнення в РФ Україну, взагалі небо над Польщею захищало, в тому числі, німецькі люфтваффе на винищувачах Єврофайтер. Настільки полякам літаків мало. І тут виходить, що буквально, навіть якщо поляки там зараз говорять, що вони готові дати нам не всі там 28 винищувачів, а як вони там висловилися, менше, аніж танків «Леопард», ну, тобто до 12 машин, це для них от така дуже складна і чутлива річ. Що стосується словаків, там можуть бути свої мотиви, і там явно не те, що от у них там якісь там політичні моменти, там внутрішні чи зовнішні, а саме безпекові. Раз, там мова про те, що передати нам зняті збройні винищувачі МІГ-29СА, отримані не від Радянського Союзу, а взагалі-то від Російської Федерації вже в 1990-х роках. Але проблема, точніше не проблема, а якраз нюанс і перевага цих словацьких МІГ-29СА в тому, що вони можуть застосовувати російські ракети класу повітря-повітря Р-77, які наводяться за принципом вистрілу і забув, і можуть стріляти на дальність 100 кілометрів і більше. Якраз саме з такі, от, скажімо так, цим ракетам російські винищувачі над нашими винищувачами мають технологічну перевагу. Ну і як я особисто схильний припускати, словаки як мінімум побоюються, що росіяни за таку, ну, за передачу такої зброї спробують помститися. Відповідно, хочуть якісь от, ну, бенефіти наперед. Ну і тим більше, що у словаків вийшла взагалі така, знаєте, не дуже зручна історія в тому плані, що вони би, ну, вони свої МІГ-29 списали по графіку. Зараз би по графіку мали би отримати американські винищувачі F-16, ну, але тут дорогі західні партнери з Lockheed Martin їм прямо сказали, знаєте, в нас із-за коронавірусу виробничі ланцюжки посипались, тому дамо вам літаки не раніше 2025-2027 років. От така історія виходить. На жаль, літак це дуже такий, знаєте, рідкісний вид озброєння, дуже специфічний вид озброєння, якого вкрай мало, тому що, ну от, як і там стосується танків чи артилерії, так і, власне, по літакам на Заході такої зброї мало, тільки Росія там якось свої повітряні армії формувала, і тому от через, скажімо так, недоліки офіційної комунікації нам всім тут видається, що літак, це ж так просто, от візьми модельку, з полочки знімай, передай повітряним силам, але, на жаль, це дуже складно, дуже специфічний процес, який от вимагає як і декларативних політичних заяв, так і дуже багато складних прихованих процесів. А от знаєте, що таке от питання у мене, якщо я правильно розумію, навіть ось ці МІГ-29, там два десятка їх, вони допоможуть нам навіть в протиракетній обороні, в боротьбі з тими самими якимись безпілотниками російськими. Але останнім часом наше військово-політичне керівництво говорить лише про F-16, а от про ці самі міги, які б здавалися ось тут на довжині витягнутої руки, майже не згадуються. Чому так, на вашу думку? Ну, а навіщо, в принципі, тірібіть тему, на яка більш-менш погоджена? Тому що, як можемо зауважити навіть за таким от медійним характером, західні партнери, коли там йде історія про те, що там про передачу літаків, вони доволі часто просять там, ну, або вони вже зразу акцентують, навіщо там щось от, що обговорювати, ми там готові дати, але в рамках коаліції, як, наприклад, поляки, ну, або як голландці. Давайте, мовляв, цю тему не теребіть, тому що от там для нас це якась там специфічна історія. Ну, звісно, наш політичний клас не завжди тут усе як там прослуховується, і тут можна навіть пригадати приклад одного політика, який вирішив на Мюнхенській конференції показати футболочку за F-16 і спитати про F-16 у британського прем'єра, якого таких винищувачів нема.
тому що британці літають не Єврофайтер. Ну, знаєте, якби я ще не став би виключати такий суб'єктивний фактор, що іноді західні партнери, ну от наполягають на тому, щоб в якості всі історії не світити з літаками зайвий раз. Ну, чисто щоб для того, щоб такі подібні казуси не страгати. Плюс є ще ж один, давайте згадаємо не один неважливий момент. Той, що стосується Міг-29 і східноєвропейського флангу НАТО. Ну, то, що стосується поляків і словаків, середньо загрожує. Якщо ми, наприклад, не бажаємо розкривати якісь актуальні дані по чисельності військової техніки і тому подібне. А що, то поляки і словаки, вони з якоїсь іншої планети, там для них характер загроз від росіян якийсь інший? На жаль, ні. От у словаків там теж свої нюанси є, тому от як може видаватися на перший погляд, що якась там тема заретушовується і там от просто не говорять, але ні, там просто процес відбувається приховано, скажімо так. Угу. Я зрозумів. А от на вашу думку, ще таке питання, раз ми вже багато говоримо про поляків, знаєте, останнім часом багато пишуть про те, що поляки і німці не можуть знайти спільної мови стосовно допомоги Україні, інтенсивності цієї допомоги, наскільки хто швидко щось передає. Як думаєте, чому Варшава так тисне на Берлін? І вони ж, до речі, сперечаються не лише по темі там військової допомоги, вони по темі санкцій, обмеження цін на нафту. Варшава каже, що $60 – це так багато. Здавалося, що раніше Берлін був, ну, таким собі сильним партнером Варшави, чимало поляків їздили туди і працювати, і обмін технологіями, і так далі, а зараз між ними така конфронтація. Як, на вашу думку, чому таке трапляється? Знаєте, я думаю, що ця конфронтація, якщо вона існує, то хіба що в медіасфері, ну, в уявному такому просторі, і форсять самі поляки. Ну, чисто для початку тому, що, ну, економічний потенціал двох країн неспівставний, це раз, а по-друге, ну, якісь тертя між країнами, різними там партнерами на Заході, між тим, як нам краще допомагати, вони існують. Власне, для того, щоб ці всі тертя зменшувати, існують різні цікаві комунікаційні майданчики, як то Рамштайн, або якось там зовнішньополітичні форуми, типу той Мюнхенської конференції, або якісь ще інші заходи дипломатичні, які відбуваються. Тертя – це нормально. Для цього якби існує дипломатія, комунікація і тому подібне. Тільки чомусь поляки, які, знаєте, як там, при всій їхній повазі, що вони настільки так якби сильно ставили плечо допомоги, тільки чомусь поляків тут виникає такий собі специфічний комплекс великої держави, що якщо в них там щось виходить, так зразу треба треба там, не знаю, показати, що то величає, що ціла Польща вирішила нагнути якусь маленьку Німеччину і так от грізно гупнути кулаками, дайте нам запчастину до леопардів. Ну, знаєте, раз це то пішло, а поляки самі запчастину до леопардів дати не хочуть, вони ж самі освоїли модернізацію на своїх потужностях. Танків Леопард 4 до стандарту Леопард 2 поїли. Яка там, знаєте, ну, вимагає втручання всі конструктивні елементи танка. Відповідно, проблем із запчастинами у поляків у них немає. І вибачте, те, як себе, скажімо так, іноді як намагається подати Польща в даному випадку. Ну, це не, ну, може для нас це і виглядає, як там адвокація інтересів України без пояснення контексту. Але якщо пояснювати контекст, ну, це просто спроба поляків наїхати на німців, ну, яка для них, ну, навряд чи чимось хорошим закінчиться. Ну, от, можливо, пригадуєте, там була історія, що поляки там уже декілька разів намагалися збити ще з Німеччини репарації за Другу світову війну, хоча Польща свої репарації тримала територію. Да, ну от вважайте, поляки таким чином сублімують цю невдачу. Як там не змогли вибити трильйон євро, так стартують з приводу запчастин до леопардів. Ну, то для нас виглядає, звісно, захопливо, але просто краще розуміти ці всі специфічні нюанси. Ну, цікаво, в них ідуть торги, як ви кажете, від трильйона євро до запчастин до леопардів, але грець з ними, з тими поляками. Давайте повернемося до України. Сьогодні від пана Сирського була отримана така інформація про те, що актуальність отримання Бахмута лише зростає, от пишуть в медіа. І я хотів у вас спитати, якісь у нас дуже, знаєте, такі великі зміни дискурсів навколо цього міста, тому що спочатку йде інформація, що потрібно його утримувати, західні партнери кажуть, здавайте його, і потім з'являється в медіа інформація про те, що між у політично-військові верхівці також немає одностайної думки, потрібно утримувати чи здавати місто. Тут пан Сирський каже, що потрібно точно його утримувати. Ви б могли якось описати, чому стільки розмов на цю тему і постійна зміна векторів?
Насправді, можемо так для початку зафіксувати, що у нас для початку внутрішня політична дискусія щодо Бахмута набула якихось нездорових форм, хоча б тому, що, в принципі, виникло питання, що бачите, утримання якогось міста – це, в першу чергу, політичне рішення, ну, тому, мовляв, звідти можна відтягнутися без жодних наслідків. Ну, але даруйте. Ну, в принципі, вести війну – це вже політичне рішення, так… З такої логіки, в принципі, зупинити процес. Ну, наскільки мені відомо, нас все-таки більшість, ну, левого частка населення не виступає за все-таки введення війни до переможного кінця. Відповідно, поки є військова можливість утримувати місто Бахмут і там знищувати росіян, то це варто робити. Тим більше, що, знаєте, коли нас деякі там, скажімо так, люди захопилися занадто політичною мотивацією, ну, і почали наполягати, так, а що там, якщо витягнутися з Бахмута, то нічого такого не буде? Ну, по-перше, знаєте, і невимушено підписати цю агломерацію Константинівка, Слов'янськ, Краматорськ, теж на ведення вуличних боїв і перетворення ще цих міст на пустош. Ну, знаєте, ну такий сильно широкий жест. І ще інший момент. Над нами ще з літа 2022 року висить приблизно така проблема, що у росіян є твердий план. Як тільки вони досягають якоїсь там, ну, більш-менш чутно для себе перемоги на Сході, ну, яку як можна продати, як мінімум, як перемога, да? То вони можуть частину військ забрати звідти і спробувати провести повторну атаку на Київ. І розумієте, якщо ти аж надто наполягати на тому, що там війська можна забирати, нічого такого не буде з Бахмута, то в підсумку може виявитись так, що ми знову будемо дискутувати, ну, для того, що рашисти знову намагаються підібратися до Києва. Ну, от, на жаль, про цей момент багато хто забув і тому занадто захопився. От пригадую там навіть якісь там, скажімо так, окремих діячів Шорці були ще датовані 28 лютого, все, ми відступаємо від Бахмута. А сьогодні у нас 9 березня, і ми зараз з вами обговорюємо про те, що командуючи сухопутними військами сирські особисто там наголосив, що важливість утримання Бахмута тільки зростає. Що стосується так званого конфлікту, який в теорії міг би мати місце, ну, за версією журналістів Bild. Ну, знаєте, це скоріше, ну, я би сказав би так, спроба перевигадати, ну, якусь сенсацію. Тому що навіть якщо справді якісь були гострі розмови між Зеленським, Залужним та іншими, там, з ким так, військовими керівниками, ну, в цьому нічого надзвичайного нема. Тому, по-перше, хоча б тому, що те, що в нас є якийсь там принцип змагальності, колегіальності і тому подібне, а не колективізм, це якраз там і забезпечує на тлі всі якихось там наших недоліків. От цей от, знаєте, змагальність і забезпечує нам ефективність у веденні війни проти Росії. Врешті, якщо навіть виходить, знаєте, такої лексики, ну це поняття тертя і тому подібне, ну, ну взагалі взято з, не просто там звідкись, з військової теорії, ну то перше слово тертя в плані війни вже в клаузі відще. Тобто це нормально, коли такі всі тертя відбуваються. І те, що в принципі якісь тертя могли бути, ну от він, знаєте, текст цього релізу ОП після засідання ставки головнокомандуючого, ну от він якось там і вказує, що з формулюваннями, що Залужний і Сирський висловились за продовження оборонної операції. Ну, тобто, така собі спроба виокремити відповідальних за складне рішення. Але, ну, на жаль, ми зараз в такому історичному періоді, що є люди, яким доводиться брати на себе ці складні от історичні рішення. Ну, і, на жаль, чи на щастя, це нормально. А що стосується роздачі порад від західних союзників, що, мовляв, відтягуйте війська з Бахмута, то у вас резерви не будуть, не буде резервів, чим воювати, ну, даруйте. Вони, по-перше, застрягли у своїх застарілих уявленнях про війну, які застаріли наглухо ще станом на 24 лютого 2022 року, що, мовляв, можна звідкись забрати війська і бої припиняться. Росіяни раптом стануть оперативну паузу. Що ж це ж надо? От після Маріуполя не стали, після Сєвєродонецька не стали, після Лисичанська не стали, тут біля Бахмута стануть. І це при тому, що якби навіть в попередніх епізодах росіяни несли важкі втрати. Ну і раз то пішло, резерви, які насправді нам потрібні для контрнаступу, вони ще там десь готуються на полігонах західних країн. До чого тут даруйте Бахмут? Іване? Да, я тут. Да, да, вас просто здало, що перервалися. Да, дякую. Давайте спробуємо частині нашої аудиторії, можливо, яка не до кінця розуміє. Ви так, знаєте, дуже побіжно сказали. Питання ось цієї здачі Бахмута не один раз вже піднімалося. Мені подобається тут позиція Буданова, який говорить, що ми не повинні здавати ні жодного міліметра нашої землі. Але для тих, хто, можливо, не до кінця розуміє всі обставини. От здача Бахмута, ви вже сказали, це перекидання військ
як на новий напрямок, а друге – це Краматорськ, Слов'янськ і так далі. Можете трошки детальніше ось ці наслідки потенційні обговорити, щоб аудиторії було зрозуміліше, що це не просто здача одного міста, а відкриття цілого напрямку? Ну, дивіться, для початку варто ж уточнити, що ми не говоримо там про здачу, як якісь там добровільне рішення, що все відтягуємося. Питання про те, що відходити чи не відходити від Бахмута, виникло на тлі того, що, ну, як, що деяких повідомлень, деяких ресурсів, що росіяни начебто намагаються взяти місто в оперативне оточення або там перерізати логістичні комунікації. З об'єктивної точки зору, це якби такі передумови, за яких війська треба відводити, але, на щастя, ці всі, скажімо так, фактори десь частиною не справдилися, десь частиною їх вдалося нівелювати. Так от, справді, якщо змоделювати ситуацію, допустимо, наші війська з Бахмута відійшли, як там прийнято говорити, на більш вигідні позиції. Ну, є одна проблема. Чому росіяни для початку вперлися в Бахмут і так вперто там вбиваються? Ну, тому що все-таки Бахмут лежить на шляху, по-перше, до цієї агломерації, про кому ми говоримо, Костянтинівка, Краматорськ, Слов'янськ. А по-друге, ну от росіяни досі не відмовилися від своєї політичної мети вийти на адмін Донецької області і це продати як свою якусь там можливу перемогу. І Бахмут це отака, от, знаєте, ну дуже велика перешкода на їхньому шляху. Відповідно, якщо так зараз просто так от ухвалити раптом політичне рішення, що давайте забиратися з Бахмута, це вважайте дати одразу рашистам ключ до перемоги. Мовляв, ура, ми захопили Донецьку область. Ні, ну звісно, можна там себе приблизно втішати, як зараз з Луганською областю є, що декілька таких от. Там сіл в сірій зоні опинилися, ну які знаходяться під нашим контролем, і от є от підстава вважати, що там не вся ж територія Луганської області під російською окупацією, є ще ж там частинка вільної землі. Але особливо з випадку з жителям Луганщини їх навряд чи втішає. І для чого перетворювати ще ну, Донеччину на таке саме поле битви ще далі, якщо ще є можливість об'єктивно отримувати наші позиції у Бахмуті? Варіант ще другий, що стосується можливого відтягування російських військ, якщо там вони досягнуть якусь перемогу на сході. Може бути, звісно, такий собі контраргумент, що, мовляв, зараз ж російські чмобіки, вони ж такі ненавчені і тому подібне, то, мовляв, що їх там боятися, якщо вони підуть на Київ. Ну, розумієте, з формальної точки зору, якщо дивитися історичну ретроспективу, навіть ці буряти з Тихоокеанського флоту, десантники, які висаджувалися Густомель, танкісти, вони не були підготовлені до тої задачі, яку їм там поставили в лютому, в березні 2022 року взяти Київ, тому що раз на то пішло, що там була задача спецназу цьому, да, от, ну, спецназ російський мав би брати під контроль якісь урядові будівлі. Них, знаєте, провал вийшов на такі деталі, що у них фонариків не було, ну цих літариків тактичних, глядати будівлі. Них же ж задача крити була зайти в красиву будівлі, да, от, там, оглянути все, а їм навіть ліхтарики не видали, сухпай не видали, достатню бронетехніку не видали. Ці от БМД-2, БМД-4, які вони там, ну, російські десантники воювали в Устомелі, в Бучі, із яких стрілювали машини з цивільними. Ну, це ж алюмінієві машини, влучання по яким перетворює, ну, от, БМД, ну, просто, попіл. Знаєте, попіл і просто розплавлений метал, тому що це алюмінієва броня. Ще з Афганістана такі машини називали братська могила десанта. Ну, от росіяни під Гостомелем це вирішили перевірити. Врешті, якщо згадати доступні дані, що для захисту Києва тоді використовувалась батарея гармат «Піон» калібру 203 мм, то виходить навіть редукція, що снаряд масу 200 кг і калібру 203 мм не розбирає, наскільки русський спецназір крутий. Він просто від нього лишає воронку. Ну, але, зважаючи на ті всі фактори, ну, ця вся ж історія, як росіян вибивали з-під Києва, вона для нас залишилася трагічною. Відповідно, якщо є можливість і далі сковувати росіян на сході, там їх перемолювати, вибивати з їх рук ініціативу, навіть якщо це дається нам дуже важкою ціною. Ну, краще це все зробити, ну, поки є можливість на сході, аніж знову допустити росіян до Києва. По суті, за великим рахунком у цьому своєму зверненні, командуючи сухопутними військами Сірський про це, по суті, і сказав, що краще росіян отримувати там під Бахмутом, раз уже ми говоримо про те, що це вже переважно не місто, а фортеця, в якому залишилось навіть менше 10% довоєнної чисельності населення, і, слава Богу, є ще хоч якісь будівлі, там капітальні споруди, в яких можна чіплятися і вести оборону. Іване, на сам кінець у нас ще залишилося кілька хвилин. Я, знаєте, хотів би спитати про інше місто, яке взимку часто звучало в розмовах про наступи російських військ, власне, Вугледар. Але наразі вже, напевно, кілька тижнів якихось таких прям надзвичайно важких новин звідти немає і видається, наче українська армія змогла зупинити наступ там і якось його прямо радикально перервати. Ви б могли описати, яка ситуація згідно
останніх, з останньої інформації там прямо зараз? Ну, на щастя, поки що ніяких там подвіжок у російських окупантів немає. До речі, це якраз, знаєте, про, як вийде логічне продовження нашої попередньої розмови. Виходячи із-за того, що більшу частину, там левову частину російських сил вдалося замкнути на Бахмуті, а це при тому, що росіяни ще намагаються наступати на інших напрямках. Вони наче намагаються наступати, але не можуть забезпечити свої наступаючі силами необхідними силами та засобами. Ну, от, наприклад, як там поспішила похвалитися західна преса, цей от успіх під Вугледаром був досягнутий, зокрема, завдяки застосуванню снарядів РААМ, які можуть розкидати протитанкові міни. Виходить, що хоча ця російська бронетехніка їхала парадними колонами, наші артилеристи вдало відстрілялися цими, по суті, касетними протитанковими снарядами, ну і понеслась. Вже є там образ, що це з часів Другої світової війни найбільша танкова битва, в якій, там, називаємо так, найбільша танкова троща, в якій перемогла ЗСУ. 130, да, там одиниць бронетехніки було знищено. З формальної точки зору для уникнення подібних неприємних ситуацій російських окупантів є ж система УР-77, відомі також як Змій Горинич. Ну, от вилітає ракета детонаційним шнуром і знімається все мінне поле. А де ці всі Змії Горинича ділися? А теж на знищення капітальних споруд під Бахмутом. Якщо то росіян виходить такі, от, знаєте, заклин, що вони напрям все необхідне лишали там під Бахмутом, а для наступу і намагаються при цьому наступати на інших ділянках без необхідних ресурсів, ну, чисто тому, що їм на наступ а чим нема, бо все під Бахмутом, то краще цю ситуацію зберігати і надалі. Я би навіть такий би вузол вивів, що поки наша, нам даватиметься тримати оборону під Бахмутом, так і нас більш-менш добре все буде під Вугледаром, навіть якщо це місто, по суті, теж зруйноване. Більш того, забігаючи наперед, якщо там пригадати історичний досвід, як наші війська 1918 році звільняли Крим від росіян, ну, що нам, в принципі, скоро максимум за рік буде актуально. Ну, от нам більшовики не змогли завладити Павлу Болбочану завдяки тому, що вони були сковані на сході, ну, а наші козаки змогли просочитися крізь бойові порядки туди, в Крим. Тому, от, тим більше про Крим якось так недарма згадалося, чисто тому, що росіяни так билися за той Вугледар, тому що в них досі кримський міст не відремонтований, відповідно, їм треба тримати якось під своїм контролем залізницю з Маріуполя на Волноваху і далі туди на Мелітополь. Ну от, хто знає, можливо, десь через, знаєте, через місяць ми з вами будемо обговорювати інший поворот подій на цій ділянці фронту, а саме, ну, як швидко наші війська зможуть там перерізати ворожі комунікації. Ну, дуже на це будемо сподіватися. У нас ще є одна хвилина, і знаєте, пане Іване, я хотів ще таке питання задати. На днях видання Vice поширило відео про те, що Мар'їнка повністю знищена. Ну, фактично, ті фотографії, які були показані, там не місто, а попелище. Яка ситуація там? Буквально кілька слів. Ну, наскільки мені відомо, там ще ж наші позиції утримуються. Тим більше, що, наскільки можемо там пригадати, ці всі попелища вирішили сфотографувати танкісти ЮВО. Ну, це, звісно, такий дуже цікавий парадокс, коли у нас для СМІ, для свідчення злочину рашистів, використали фото рашистів. Чому ж там... Ну, да, в чому ж проблема, чому це місто настільки важке? Тут давайте для початку зафіксуємо. Це не тому, що його знищили там не тому, що якось ми невдало вели дії, а тому, що росіяни там занадто часто використовували такі системи, як сонцепьок, оці вогнемети. Це ж, по суті, термобарична бомба, крім так, перша за потужністю після ядерної. Вважайте, ну, от коли там... Тут, до речі, теж для ілюстрації, що росіяни можуть більше не лякати над застосуванням тактичної ядерної зброї, чисто тому, що аналог тактичної зброї вони вже застосували під Мар'їнкою, це ці системи сонцепьок. Тому там так і виходить, що якби, от є така величезна сіра зона, мовно кажучи, зруйноване місто. Там досі більш-менш наші позиції тримаються, бо, на щастя, вони укріплені, і росіяни їх там продавити не можуть, а там десь росіяни. Тому от... Поки це ще не стало трагічною сторінкою теж нашої історії, але, на жаль, ну, скоро може стати також знищене місто Мар'їнка. Іване, дякую вам дуже, що знайшли час поспілкуватися та відповісти на мої питання. Нагадаю, з нами на зв'язку був Іван Киричевський, експерт Defense Express. Коротко з ним обговорили ситуацію у українських Бахмуті, Мар'їнки, Вугледарі, а також про ті літаки, які так чекаємо від наших західних партнерів. Зараз новини від моїх колег і повертаємося у студію. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.